Роком виникнення волонтерського руху вважається 1859. Саме тоді французький письменник-журналіст, вражений кривавими картинами битви під Сольферіно, запропонував ідею створення Червоного Хреста – організації, яка працювала на волонтерських засадах і надавала першу медичну допомогу пораненим бійцям. В Україні волонтерство з'явилося на початку 90-х, минулого століття, а офіційно воно визнано постановою Кабінету міністрів України від 10 грудня 2003 року. Цією ж постановою було затверджено положення про волонтерську діяльність у сфері надання соціальних послуг. А 5 грудня відзначається Міжнародний день волонтера. Останні два роки стали справжнім випробуванням для народу України і перевіркою на людяність. З деяких пір День волонтера може вважати своїм святом чи не весь наш народ. Ми спробували оглянути всі види волонтерської діяльності в нашому місті, і щось нам підказує, що все перерахувати не вдасться. І це приємно. Та основні напрямки ми, здається, таки висвітлимо. Началось все с АТО, с объявления. У меня там оказался друг. Друг был в самом Донецке, в центре событий, и там нужна была помощь, потому что они были окружены бандформированиями, их командиры уехали. Вот. И вот с этого началась первая партия медикаментов, и первый бронежилет туда поехал. Це були перші числа 2014 року. Поступово навколо почали збиратися однодумці, і все більше криворізьких хлопців йшли на фронт. Шляху назад вже не було. Активна діяльність спочатку більше супроводжувалася проблемами. Виникли фінансові труднощі, та й не тільки вони. Я взагалі нічого не розуміла, і не розуміла, мені об'ясняли, клас бронежилет должен бути такий, який клас, я не розуміла, там для танка нужна така-то запчасть, я взагалі нічого не розуміла. Для мене це, я вечорами бувала, сиділа і плакала. Очень тяжело, когда ты не понимаешь, о чем идет речь, где это, в какой вообще сфере, области это искать. Я связалась с волонтерами Днепропетровска. Ну, они тоже, и девчонки там, и ребята, в общем, поддержали, что в Кривом Роге наконец-то там кто-то есть, и можно с кем-то сотрудничать. Вот. Я связалась, в принципе, с волонтерами всей Украины. Вот сейчас мы теперь в итоге как одна большая семья, и друг друга мы поддерживаем. Волонтеры со Львова помогали привозить кевларовые каски. То есть это все делалось в автобусе, одевалось на голову просто пассажирам автобуса. Вот таким образом, потому что контрабанда это считалось, нельзя провозить. А хлопці потребували всього. Рукавиць, наколінників, берців, форми. Те, чим забезпечувала держава, лише ускладнювало життя, не убезпечувало його. Чого лишень коштувала форма, яка швидко спалахувала та прилипала до тіла? Вот откуда начали говорить, что у нас в Украине почему-то на востоке натовские войска. Потому что волонтеры какую форму достали, такую и отправили ребятам, такую отвезли. И бывало у нас и австрийские нашивки, и германские нашивки, и итальянские нашивки на форме. Ну, сдирать вроде как будет дырка, вот поэтому в чем было, в том и ходили. Зато оно было натуральная ткань, оно не горело, и ребятам в нем это было очень комфортно. Зараз вже складно повірити, які труднощі довелося пережити дівчатам. Допомогли чисельні зв'язки з волонтерами інших міст, завдяки злагодженій діяльності яких нашу армію забезпечили всім необхідним протягом перших місяців АТО. Чимало з них ніколи не бачили одне одного в обличчя, хіба що в соцмережах. Спілкувалися здебільшого телефоном. Це сьогодні вже при потребі знаєш, де що шукати і до кого звертатися. Тогда нужно было стоять в очереди, потому что не хватало. Вот волонтеры заказывали, а ограниченное количество ткани, ограниченное количество кожи. Поэтому стояли все в очереди, ждали. Рюкзаки было тактические, заказали ребятам, ждали мы их 2,5 месяца. По-другому, ну, и еще же волновала и цена, потому что нет огромных миллионов. Есть то, что принесли мы, и свої там зарплати, якісь доходи і то, що допомогли люди. Народ активізувався дуже швидко. Хто грошима, хто речами, хто в проведенні акції. Допомога надходила різна звідусіль. Тоді я за много времени ще раз влюбилась в Кривий Рог. Ну, це случилось перший раз за дуже много времени. Ті, хто розуміє, що відбувається в країні, на заклики про допомогу відгукуються відразу. В будь-який час доби. Причому поле її діяльності розширюється щоденно, за велінням часу. Есть Айболит, который на скорой помощи выезжает среди ночи под обстрелы,
вот уже он ведь тоже изначально не был айболитом, он просто был Смирнов Юрий Иванович, все. Вот, и ездил на передовую, возил гуманитарку, а потом пришлось возить раненых, пришлось возить ребят погибших, поняли, что для этого нужна оборудованная машина, потому что в той машине, в которой он ездил, не вариант. Вот поэтому среди ночи звонят, да, обстрел. Я перезваниваю Юрию Ивановичу, он садится в машину, одевает форму, машина укомплектована и выезжает к ребятам, потому что сейчас тоже не особо-то весело. И тогда было, вот, машину часто и густо от крови, ну, просто не могли отмыть. Сейчас уже это страшно вспоминать. Но такое ощущение, что это со мной не происходило, это какой-то сон был, если честно. Тоді дівчата просто обливалися слізьми. Сьогодні вони стали сильнішими та витриманішими. Плаче лише серце. Та гріє підтримка добрих людей. Хто не має коштів, а таких більшість, мають золоті руки та велике серце. Та велике бажання. А це саморобне мило, рукавички, шкарпетки, навіть ікони. Часто допомагають різнороду акції, особливо аукціони. Люди з готовністю купують речі, зроблені власноруч, особливо, коли знають, куди підуть виручені кошти. Підприємці привозять овочі. Дівчата придбали обладнання для сушіння та роблять заготовки на борщ та супи. Навіть тушковане м'ясо готують самі. Для цього створили з часу спеціальний, називаємо його так, цех кулінарний. Смаколики – ось основний напрямок їх роботи. Дівчатки всі пікуть вдома у себе і в день відправки приносять все упаковано, все красиво, приносять к нам на штаб. Ми відправляємо мальчикам. Мальчикам, звісно, це дуже-дуже цінно, і ми там дуже по душі, тому що це такий великий-великий привіт із дому. Не говорячи вже про домашні закваски та консервацію. Має сотня ще один такий собі цех – швейний, і виробництво в ньому безвідходне. Ми шьємо кофти, балаклави з фліса, але у нас залишаються відходи, і з них ми шьємо носочки. Розходиться все дуже швидко і супроводжується величезною вдячністю наших захисників. 39-та жіноча сотня – це 12 дівчат, які складають її кістяк, і велика кількість помічників та однодумців. З такою сотнею наші хлопці на фронті просто приречені перемогти. Началось это все 28 июля, я эту дату помню прекрасно. Мне тогда позвонил Денис и сказал, что нужно что-то делать, мы не должны оставаться порознь, отстраняться от ситуации, нужно помогать нашим криворожанам. И тогда мы собирали туристическое снаряжение, как раз были актуальны спальники, палатки. Я тогда помню, что трусил всех своих друзей-туристов. А потім вони почули прохання про допомогу Дніпропетровському шпиталю. Перше, що зробили – зібрали постільну білизну та господарче мило. На слідуючу неділю ми вже, власне, самі приїхали в шпиталь, зайшли туди, подивилися. Просто зайшли в опер-блок, ну не в сам опер-блок, а в відділення хірургії, там, де фойє, там, де палати. На той момент прямо в коридоре был развернут волонтерский пункт, где девочки, медсестры, волонтерки готовили есть, принимали помощь. Это все прям в коридоре было, в авральном режиме. Там брати познайомилися з дівчатами-волонтерками, пізніше вже з медперсоналом шпиталю. І з тих пір ці зв'язки не прериваються, а лише укріплюються. Скоро почали надходити конкретні прохання про потреби цільового призначення. Ми возили вже і допомогу бійцям. Це постіль, це одяг, це тапки, це труси, носки, майки, полотенця. І ще вже ми почали возити там ці пластирі хірургічні, великі здорові. Вже якийсь шовний матеріал, який ми заказували у виробників. Вони йшли нам на зустріч, давали там майже не то, що по собівартості, а ми кое-що в них покупали, кое-що вони збирали самі і просто посилку доукомплектовували тим, що самі купили і нам висилали. Так робили практично всі. А потім брати помітили, що медичні приміщення потребують ремонту. Неможливо було дивитися, як в операційній зі стін звисає лахміття, що може будь-якої миті опинитися в рані бійця. Та було трохи боязко, адже спецприміщення потребували спецремонту. Це не вікно на кухні пофарбувати. Та вирішили спробувати. Шляхом різнобічних консультацій та самоосвіти набували все нових навичок, і все вийшло. Ми от першу операційну доробили, потім був період, коли пішла навала поранених.
Ми дуже дякували і собі, і тим силам, яким нам допомагали, що да, ми от тут зробили, вже час воно вже робить, воно вже допомагає. Потім була стерилізаційна, перев'язочна. Питання другої операційної, теж вона взагалі стояла дуже конкретно. Ми її повністю розрушили і повністю зробили з нуля нову, прекрасну. І до сих пір в госпіталі туди всіх водять на екскурсію, показують, хвастаються, що от у нас є така операційна. Хіба ж це не краща подяка? Адже це доволі коштовна процедура – ремонтувати операційні, скажете ви. Так. Але коли навколо тебе не байдужі люди, а на порозі ворог, все вирішується набагато простіше. Головне – визначити мету. Хтось допомагав средствами, хтось допомагав руками, хтось допомагав головою, там підказував, де можна достати чуть дешевле, договарювався. Ну і так постійно цей процес і відбувався. Тобто на вихідних ми їздили в госпіталь, отримали якесь завдання, приїжджали домой, и во время работы это все, понятное дело, делалось. До среды мы понимали, что, ну, какой объем мы успеваем собрать, что не успеваем собрать, и уже к пятнице у нас была готова машина, или бывало, что и несколько машин было готово, мы выезжали с разных городов, ну, я что-то в Полтаве проживал, то мы ездили, Денис с Ляной ездил с Криворога, а я с Юрой ездил с Полтавы. И мы так... Ну, в цей період у нас уже была такая группа: Кривий Ріг, Полтава, Синельникова и деякі люди з Запоріжжя. І знову, завдяки однодумцям, кошторис виявився надзвичайно малим для ремонту такого роду. Надзвичайно. Ось лише один приклад такої економії. Якщо ти заходиш в Дніпропетровськ в якийсь магазин і кажеш: «Доброго дня, нам, ми хочемо вас щось купити для того, щоб зробити там щось в госпіталі», всі зразу йшли навстрічу. З рахунок залучення туди дійсно волонтерів, які все це робили якісно, швидко та без грошей, от ми за 27-28 тисяч ми зробили операційну, яка виглядає на 200 тисяч. А паралельно вони допомагали солдатам, з якими познайомилися в шпиталі. Коли ті одужували та знову відправлялися на фронт, зв'язок не уривався, а скоріше трансформувався. Хлопці телефонували та зверталися з тими чи іншими проханнями. Як тут відмовиш? Адже в недалекому минулому задушевні розмови годинами за цигаркою у дворі шпиталю, переживання за здоров'я бійця, обговорення новин з фронту. От і слали брати на передову все, що потребують бійці. Та шпиталь залишався пріоритетним. Серед всієї інформаційної кампанії про цю страшну війну госпіталя где-то там внизу. І про них ніхто не вспоминає. Но из-за того, что про них никто не вспоминает, они, к сожалению, в печальном состоянии находятся. А это очень важный сегмент обороны нашей страны. Потому что там идет помощь раненым бойцам. И если по какой-то причине неквалифицированная помощь предоставляется, не хватает банальных там шовных ниток для того, чтобы провести операцию, и мы теряем патриота, солдата, защитника, то какая же это тогда оборона, о каком патриотизме можно говорить? За цей, здавалося б, нетривалий проміжок часу в долі братів з'явилося стільки нових людей, що за все життя в інших умовах не встигнеш пізнати. Всі вони вже не просто знайомі, це рідня. Бо коли взяв на себе відповідальність, то ти від душі, а з душі ходу назад немає. А натомість потрібно дуже мало. Телефонний дзвоник в новорічну ніч, і ти розумієш, що життя проходить недарма. Вже при підготовці цієї тематичної програми ми зрозуміли, що в рамках одного випуску ми не зможемо розповісти про всі волонтерські напрямки в Кривому Розі. Мало їх лише перерахувати, треба послухати людей, волонтерів, які, не рахуючись з власним життям та здоров'ям, жертвуючи вільним часом та спілкуванням з рідними, нехтуючи власними матеріальними благами, присвячують себе турботі про людей. А сьогодні і турботі про захисників України. Тому далі буде.